Незламні та нескорені. У Києві відбулися наймасштабніші в Україні змагання з кросфіту між адаптивними спортсменами, ветеранами війни та силовиками. У фіналі взяли участь 20 чоловічих команд та 7 жіночих. Як дається перемога, коли дух сильніший за тіло? Бачила Ірина Баглай. Перемога над собою для адаптивних спортсменів, ветеранів АТО – це головне завдання на змаганнях із кросфіту, де вони на рівних виходять із силовиками, кадровими військовими командами Military Camp. Ветеран АТО Дмитро Новгородський боронив Україну у складі 93-ї механізованої бригади. Виконував бойові завдання в околицях Донецького аеропорту. Його служба обірвалася на ворожій розтяжці. Ногу ампутували, але про вічі хлопець навіть не замислювався. Найкращим реабілітологом для нього став кросфіт. Подальшому кросфіт він допомагає адаптувати, ну, в принципі, побутові якісь моменти в спорті і спорт підпобутові. За 6-7 хвилин спортсмени мають виконати якнайбільшу кількість із комплексу вправ. Окрім фізичного навантаження, демонструють неабияку витривалість. Моє завдання було не померти до кінця, подихати. Трохи подихали. Як у боях і критичних ситуаціях, на подібних змаганнях учасники не підносяться до рівня своїх очікувань, а падають до рівня своєї підготовки. Наскільки ти готовий, настільки якісно ти і зробиш. Кадровий військовий Андрій і до поранення підтримував себе в гарній фізичній формі, тому відразу після госпіталю почав розробляти план нової задачі – перемоги над собою. Відчаю після поранення такого не було, просто треба було для себе визначити певний алгоритм дій, що робити далі, як і так далі, звикнути, все. Дивно буває, тренуйся і переможеш, дуже просто. Організатор найбільших в Україні змагань із функціонального багатоборства серед військових, ветеранів і силовиків Роман Линдов і сам прийшов у кросфіт після поранення. Гранатою йому відірвало кисть руки на Майдані під час Революції Гідності. Дуже важко було прийняти себе нового, а я все життя в спорті просто знайшов себе у кросфіті після поранення. Для мене це кайф. Тепер він найсильніший серед адаптивних атлетів Європи і бронзовий призер світових змагань. Ігри героїв – найкращий психолог для тих, хто повернувся з війни. Бояки показали і цивільним з інвалідністю шлях до спорту. Ми це робимо для них, і вони наштовхнули нас на ідею зробити такий проект для них. Потім ми розширили це і для непоранених, і для людей з інвалідністю в цивільному житті отримали. Це дуже добрий приклад для нашої молоді, щоб вони дивились і розуміли, що потрібно любити свою державу, свою батьківщину не на словах, а на справах. У фінальних іграх поряд із чоловіками без поблажливості звання найкращих виборювали і жіночі команди. Це курсантки військової академії, військові ВМС і поліціянтки. Ірина Баглай, Андрій Раман. Подробиці телеканал «Інтер».